Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. Рада підтримала штрафи за порушення комендантської години. Для громадян це від 8,5 до 17 тисяч гривень, а для бізнесу – від 51 до 102 тисяч гривень. В разі повторного порушення сума штрафу подвоюється. У Запоріжжя доставили Вифлеємський вогонь миру. Лампадка буде стояти на залізничному вокзалі до Різдва. У місті вже відкрилися ялинкові базари, ціни стартують від 200 гривень. Армія РФ обстріляла центр Степногірська. Снаряди влучили біля місця видачі гуманітарки. Загинула 56-річна місцева жителька. У Запоріжжі почали відбудову ще трьох зруйнованих багатоповерхівок. З держбюджету виділили 98 мільйонів гривень на відбудову 67-го будинку на вулиці Незалежної України, 216 мільйонів гривень на Якова Новицького 3 та 25 мільйонів гривень для капремонту багатоповерхівки на вулиці Миру. 47-ї МБР помстилася російським солдатам, які зайняли сільське подвір'я у Степовому. FPV-дрон залетів на кухню і за 200 в трійку окупантів. Ще восьмеро забігли у підвал, але були засипані живцем. Банк на колесах з'явиться у Запорізькій області. Таке ноу-хау створили для прифронтових регіонів, аби надавати фінансові послуги там, де не працюють відділення банків. Обіцяли уникнення від мобілізації за 1500 доларів. У Запоріжжі затримали двох братів-аферистів, один з яких – військовий пенсіонер. Запевняли, що мають зв'язки у ТЦК і привласнювали гроші ухилянтів. Мешканці зруйнованого будинку скоро зможуть заїхати у своє житло. На вулиці Кияшка тривають штукатурні роботи в квартирах, будівельники монтують інженерні мережі. Після візьмуться за фасад і благоустрій будинку. У червні об'єкти мають здати в експлуатацію. Більше новин шукайте у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.